Вже зовсім скоро підприємцям потрібно подавати річні звіти. У відео зібрав топ-7 важливих порад, які потрібно знати і що потрібно підготувати, тому додивляйтесь обов'язково до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами і я на відео. Почнемо із базової речі, в які строки подають ФОПи звітність. Тут насправді все залежить від того, яка у вас група. Зараз на екрані, на зручній табличці, ви якраз бачите детальний графік, кому і яку звітність потрібно подати в залежності від групи і в залежності від того, чи є наймані працівники. Якщо необхідно, то можете зробити скріншот і зберегти собі. ФОПи на першій та другій групі спрощеної системи оподаткування самі за себе подають звіт по єдиному податку з додатком по ЄСВ до 28 лютого. ФОПи на третій групі 3%, а також 5% самі за себе подають звітність до 9 лютого. ФОП на третій групі 2% має певну специфіку та зобов'язаний подати звіт до 20 січня. Додаток 4DF про розрахунки з вашими контрагентами, а також об'єднану звітність за найманих працівників для тих, в кого вони є, подається до 9 лютого. Всі ці звіти, які ФОП подає сам за себе, наголошую, що потрібно подавати із додатком по ЄСВ. Ну і трішки далі у відео розповім, як правильно подати додаток у ЄСВ, враховуючи пільги, які були у цьому році. Також перед тим, як подавати звіт, ще в цьому році я рекомендую перевірити, чи правильно обрані у вас КВЕДи. Чому це важливо зробити? Тому що ви знаєте, якщо у вас немає КВЕДу, а ви займаєтесь цим видом діяльності, за це позбавляють спрощеної системи оподаткування, але це досить просто виправити. Зараз в кінці року можна перевірити виписки з банківських рахунків, акти, рахунки, договори і подивитися, чи вам часом випадково в призначеннях чи в документах не писали те, чого у вас нема по КВЕДах. Відповідно, якщо ви хоча б це в кінці року додасте, а також покажете ці КВЕДи в річному звіті, то податківці в момент перевірки, звичайно, що не будуть знати конкретну дату, коли ви додали цей КВЕД, і вони будуть вважати, що на момент перевірки є, в звіті КВЕД є, значить він у вас був. Максимально типовою ситуацією, з якою я досить часто стикався на практиці в цьому році, є перевищення ліміту доходу ФОПом. Якщо ви перевищили ліміт і замітили це поки ще рік не завершився, то це досить хороша для вас новина, ви можете провести повернення і таким чином зменшити свій ліміт обороту. Нагадаю, якщо вам гроші приходили по перерахунку, то повернення має відбуватися теж по перерахунку. Якщо вам гроші приходили готівкою і ви фіксували це РРО, то відповідно повертати теж гроші маєте готівкою і мішати між собою повернення готівку по рахунку з рахунку на готівку не можна, це заборонено законом, таке повернення вам не врахують. Якщо ви вже запізно виявили, що ви перевищили ліміт обороту і вже не маєте можливості зробити повернення, тут насправді є багато сценаріїв вирішення цієї ситуації, але одним із найбезпечніших та типових сценаріїв є те, що ви переходите на старшу групу. Нагадаю, на старшу групу можна перейти протягом 20 днів з початку наступного року і вас перекинуть заднім числом з початку року на старшу групу. Наприклад, ви на другій групі перевищили ліміт обороту, то відповідно перейшли на третю групу і з 1 січня вас переведуть на третю групу заднім числом, якщо ви подасте заявку на перехід до 20 січня. Також не забудьте важливий момент, який полягає в тому, що на суму перевищеного доходу в межах року потрібно платити ставку 15% єдиного податку. І про це потрібно зазначити в 2, 4 або 7 полі звіту. Ну, бачите на екрані, де це потрібно зазначати, я вам виділив. Колонку обираєте в залежності від групи свого ФОПа. Перед тим, як я вам розповім і покажу, як правильно відобразити пільги по ЄСВ і по єдиному податку в звітності, а також трішки ще обговоримо РРО і інші практичні питання, поділюся з вами дуже важливою та хорошою новиною. Цього року я буду проводити марафон звітності для ФОПа, в межах якого ми разом з вами подамо звітність річну за ФОПа, а також об'єднану звітність за найманих працівників. Ми будемо робити не просто звичайну банальну інструкцію, ми будемо проводити марафон, в межах якого будемо обговорювати типові помилки і будемо ці помилки виправляти. Будемо робити аудит попереднього року і готуватися на основі цього до наступного року. Будемо враховувати свій попередній досвід. Крім того, звичайно, на підставі цих знань ми подамо якісні та хороші річні звіти і таким чином в межах марафону успішно закриємо звітний рік у 2021 році. Цей курс створений на підтримку бізнесу, тому він є максимально бюджетним і фактично кожен собі зможе його дозволити. Стартуємо 17 січня, тому за посиланням в описі до відео бронюйте місце. Я створив цей марафон на основі багаторічних
багаторічного досвіду, тому 100% якість гарантую. А тепер вже вертаємося до пільг по єдиному податку і по ЄСВ. Давайте почнемо з ЄСВ, оскільки ЄСВ платять всі групи ФОП. Перша, друга, третя, і для них пільга однакова. На екрані ви бачите, як правильно заповнити таблицю по ЄСВ в звітності, якщо ви платили тільки обов'язкове ЄСВ, а обов'язково потрібно було платити тільки за січень і за лютий. Починаючи з березня і до кінця року ЄСВ можна було не платити. Якщо ви хоча б заплатили ще за якісь додаткові місяці, то в ці місяці вам відповідно до мінімальної заробітної плати потрібно зробити позначку, що ви платили, і таким чином у вас буде трішки більша сума ЄСВ до сплати, і це буде відображено в таблиці. Нагадаю, що за несплату ЄСВ в необов'язкові місяці жодних штрафів, звичайно, що не буде, але так само не буде і пенсійного страхового стажу. Так само важливо правильно ФОПам на першій та другій групі правильно відобразити в таблиці сплату єдиного податку за результатами року. Потрібно було платити єдиний податок тільки за перший квартал, тобто за січень, лютий, березень, а вже далі, починаючи з квітня, єдиний податок можна було не платити, і це правильно треба відобразити в таблиці, так як ви бачите на екрані. Знову ж таки, якщо ви додатково платили ще в якісь місяці єдиний податок, ви це можете відобразити, і вам він зарахується. Відповідно, це в конкретному кварталі треба зазначити, за які місяці ви платили. Типовим питанням, яке я чую зараз від багатьох, це чи можна в кінці року провести по РРО підсумковим чеком свої продажі, або чи можна зробити багато маленьких чеків і відповідно відзвітувати в кінці року через РРО свої продажі, щоб мінімізувати помилки. Якщо детально переглянути закон про РРО, він такої можливості не дає. Тобто нема ні річного підсумкового чеку, нема ні можливості там розділити це на якісь дрібні чеки і провести свої продажі. Загалом підсумкового звітування закон про РРО не передбачає. Більше того, якщо подивитися детально на суть фіскального чеку і суть РРО, вона передбачає те, що ви щоденно працюєте, продаєте товари, передаєте клієнтам фіскальні чеки і рапортуєте в податкову про свої продажі. По суті, це не є як звіт, це просто, по суті, фіскалізація своїх продаж. Тому, відповідно, і до цього податківці теж ставляться як щоденної монотонної роботи. І якщо ви в кінці року просто за один місяць чи за один тиждень проведете багато мільйонів продаж, ну, я думаю, ваш інспектор зрадіє і однозначно запланує перевірку вашого ФОПа. Я би, наприклад, якби був інспектором, точно запідозрив би такого підприємця, як йому вдалося за тиждень чи за місяць провести декілька мільйонів гривень, хоча цілий рік нічого не продавав. Насправді, цьому питанні також багато приділимо уваги і на марафоні звітності, тому обов'язково переходьте за лінком в описі до відео і так само зразу за лінком в описі до відео отримайте 2 місяці безкоштовно програмного касового апарату ЄЧЕК, оскільки потрібно вже ставити цей програмний касовий апарат, нема часу чекати. Ми зараз живемо в складний період, але незважаючи на те, що зараз період складний, все одно потрібно мати підтвердження походження коштів, і чим більше, тим краще. Треба для банку, треба для фінансового моніторингу, треба для отримання кредитів та й загалом для великих покупок. Відповідно, досить часто закрадається думка, можливо, я подам декларацію трішки на більшу суму, ніж реально заробив. Чи можна це зробити? Це питання тісно пов'язане із питанням РРО, тому що РРО декларує готівку. І якщо ви хочете задекларувати більшу суму, ніж реально заробили, найпростіше це показати саме готівкою. Відповідно, ми знаємо зараз три основні аргументи щодо РРО. По-перше, є пункт 12 прикінцевих положень, який забороняє податківцям штрафувати під час війни. Крім того, є форс-мажор через війну, а також є роз'яснення податківців, через електрику теж можна працювати без РРО. В комплексі всіх цих роз'яснень, по суті, готівку можна декларувати. Якщо ви трішки готові ризикнути і в разі чого судитися з податківцями і відстоювати свої права, то можна задекларувати готівку і не маючи РРО, відповідно цей ризик має бути не дуже значний. Тому, якщо вам все ж таки перелічені мною аргументи відгукаються, подумайте, все ж таки, чи ви готові це робити і приймайте на основі цього рішення. Досить часто підприємці мене питають, чи потрібно до звіту долучати будь-які документи. Акти, рахунки, виписки і тому подібні речі. Насправді, цього робити я не рекомендую, для чого податківцям розкривати свої секрети. Більше того, вони такі документи мають право вимагати тільки в межах перевірки. А перевірка документальна. Зараз під мораторієм вас перевіряти не можуть. Тому для чого шукати собі самому проблеми? Крім того, не забувайте, що закриття року – це не просто подача річної звітності. Так само в річній звітності, якщо у вас були працівники, потрібно сказати, скільки у вас було цих працівників, середньорічну кількість, а також потрібно додатково подати додаток 4DF про розрахунок з вашими контрагентами, якщо ці контрагенти ФОПи, і потрібно подати об'єднану звітність за найманих працівників. Все це ми разом з вами подамо на марафоні звітності. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте зразу на моє наступне відео, в якому я розповім, за що саме зараз штрафують ФОПів і донараховують їм податки. Це відео вам точно буде корисним. Побачимось в наступному ролику.